інклюзивне виборче право. Федеральний конституційний суд Німеччини дозволив людям із психічними захворюваннями і вадами розвитку, яким суд призначив опікуна, брати участь у виборах, визнавши загальну заборону на голосування неконституційною. Детальніше розкаже Тетяна Логунова. Плюс 80 тисяч потенційних виборців. Конституційний суд Німеччини дозволив громадянам, які перебувають під повною опікою, обирати парламент. І не тільки німецький Бундестаг, але й європейський. Рішення стосується перш за все людей з вадами розвитку, психічними розладами і захворюваннями, яким суд призначив офіційного опікуна. Раніше вони не мали права голосувати на виборах до Бундестагу та Європарламенту. Віднині зможуть, щоправда, не всі. Конституційний суд визнав заборону обирати такою, що суперечить основному закону, і постановив кожен окремий випадок розглядати індивідуально. Повна заборона неможлива, повний дозвіл теж. Конституційний суд вважає, позбавити права обирати можна, але тільки тих громадян, які є повністю недієздатними і взагалі не можуть брати участь у політичному дискурсі. Усі інші можуть подати відповідні запити, будуть включені до списків виборців. Відповідні зміни до виборчого законодавства вже ухвалив і Бундестаг. Вони набудуть чинності у липні, тобто вже після виборів до Європарламенту, що призначені на травень. Тож Конституційний суд окремим рішенням дозволив громадянам, які перебувають під повною опікою, проголосувати до того, як це дозволить закон. І зобов'язав відповідні органи забезпечити їхню участь у виборах до Європарламенту. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».